24 вересня 2023 року, у неділю 16-ту після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Приверський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Приступлюже іже два таланта приєми речем, Господі, два таланта місі приєдав всі другі, два таланта приєбритов іма. Рече же йому Господі, о добрий рабі, благий верний, о малі мій милий єсі верен, над многими тя поставлю, іди в радость Господа твоєго. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті, ну кожен визначає, який він має талант. Часом ми працюємо не по талантам. Є таке, що людина, яка може красиво обробляти землю, вирощувати, а вона займається чимось другим, тому що так виходить. Але все рівно людина повинна цей талант якось виражати. І через це вираження, через употреблення талантів, щоб ми собі зрощували богоподобіє, до якого Господь призиває людину. Господь створив людину по образу і по подобію своєму. Образ дає зразу всім, хоче, не хоче, кожен отримує образ Божий. А богоподобіє вже заробляє людина сама. Так, що трудиться, хто потребляє свої таланти на добро, та людина в собі зрощує богоподобіє. А та людина, яка цього не робить, вона залишається такою мертвою духовно. А Господь хоче, щоб ми уподоблялися йому, ще раз нагадую, щоб ми були щасливі і блаженні не тільки в цьому житті, а в житті вічному. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з неділею. Молитвою про благословенної владичниці нашої Богородиці, Преснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сородників, подасть благоподобне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвою Пресвятої Богородиці Господь пішле мир на нашу землю і весь світ. З праздником!